скоро будуть люди всі знати. Але зараз настрій, можна сказати, досить мирний, досить спокійний. Люди всі підійшли ближче до бійців «Беркуту». І можна зрозуміти, що друга атака силовиків, вона не планується найближчим часом. Але все ж таки ситуація досить напружена. Нам і однієї атаки вистачило. Андрій, дякую тобі за роботу. Ми з тобою зв'язуємося і надалі, тому що ми працюємо в студії, ти працюєш на полі, там на Грушевського. Ми фактично на полі. Бажаємо тобі всього найкращого, тримайся, бережи себе і якщо не дізнається свіжа інформація, виходь з нами на зв'язок, ми будемо раді тебе слухати. Дякую тобі. Так, отже, нагадаю, що з нами зараз в гостях Шапошник Наталія, психолог групи «Аналітик» та координатор психологічної служби Майдану. Наталію, я хочу вас ще запитати, з якими запитаннями, з якими проблемами найчастіше до вас звертаються? Як, скажімо, розвивалася динаміка від початку Майдану, від початку роботи вашої служби? І як вона продовжується зараз, і з якими питаннями зараз найчастіше звертаються до вас? Ну, наша служба дійсно свіжа, да? Всю ту динаміку від початку до кінця. І я тут вчора підготувалася до ефіру, і немножечко виписала я сама, да, ще не мала часу, спасибо вам. Мені поставили як дедлайн, да, і це мені допомогло хоч чуть-чуть це все немножко сумірувати. Да? І я скажу, що то, що було в початку, і то, що є зараз, да, це такі різні совершенно состояния. І це бросає нам, да, кожен раз нові визови нашої служби, і ми не успіваємо цьому всьому відповідати, да, міняє там координує якісь свої дії і задачі. Якщо в початку це була, ну, така, да, ми працювали з состояния, ну, може бути, екзальтації звичайно, да, там людям потрібно було вибиратися, да, все це були такі ідеалізації. Людям казалось, що це як-то так от сразу, да, і вони думали, що не можуть так не спати, не їсти, да, і сразу все случиться, ну, то отримали цю перемогу, ми зайдемося по домах. Ми знімали звички національного даних режиму. Називають тітушками, усмішки і засвідченнями очевидців розбивають автівки і нападають на людей. І далі, коли ситуація стала затягуватися, ми працювали з переутомлением, да, с физическим истощением. То есть мы как-то призывали людей обращать внимание на свое состояние, заботиться о себе, да, экономить ресурс, спать, да, если заболели, обращаться на медпункт. То есть это такая была больше, даже социальная помощь. То есть о терапии речь не идет. Да, и несмотря на то, что большинство наших специалистов, кроме того, что психологи не имеют еще и подготовку, очень такую основательную терапевтическую, но здесь, ну, это можно, да, вписать в концепцию там кризисного консультирования. На каком-то этапе почему-то на первый план вышли такие ценности, да, ценности, вплоть до того, что экзистенциальные, да, смыслы. Люди искали смыслы происходящего, люди столкнулись с этим, да, конфликтом между тем, что они имеют, и тем, зачем они пришли, тем, что они себе представляли, тем, что они получили. И здесь, ну, я бы сказала, что это может быть даже экзистенциальным каким-то консультированием в одно время. И последнее время это был самый тяжелый момент. Перед началом вот этих уже, да, каких-то экстраординарных событий, когда люди чувствовали себя в тупике, они были полностью, да, истощены, чувствовали себя в тупике, они чувствовали какое-то бессилие, да, они начинали... Кто не відчинив, сусіди спілкувалися неохоче. Ну, старі, что группа должна пройти через эту фазу, должна пройти от идеализации, да, через обесценивание, через тупик, и тогда она входит, ну, в тот кризис, который, ну, по всей видимости, не знаю, такое заявление. Я думаю, что мы проходим как раз эту точку бифуркации
такой критический переход в состояние, рабочей группы, да, когда мы перестаем быть толпой, когда мы солидаризуемся вокруг некоторой такой общей задачи. И мы забываем уже о конфликтах, о усталости, да, мы забываем о наших отношениях между собой. Мы просто делаем, да, какую-то общую цель, когда появляется внешняя цель. То есть до последнего времени вся сложность шла от того, что эта цель была неочевидна. И группа занималась таким самовыживанием больше, чем какой-то общей задачей. Потрібно зараз задобрювати Берку. Я, чесно говоря, ми сьогодні зранку бачили це за Анастасією прямо під час наших новин. І вони абсолютно, ці от хлопці, вони абсолютно не переживали, що хтось тікає, падає. Вони догоняли людей, били їх по голові, йшли люди з закривавленими головами. То чи варто вони зараз підходити? Що це може викликати в Берку та яку реакцію? І це ще слава Богу, як каже наш кореспондент, що зараз більшість людей на Грушевського не знають про два трупи. Ну, насправді. Я так собі думаю, це моя особиста думка. Смерть завжди щось провокує. І, можливо, ті, хто за силові варіанти, і ті, хто за надзвичайний стан і так далі, сподівалися, можливо, що зараз це спровокує натовп на рішучі дії і можна буде запровадити, скажімо, надзвичайний стан. Це моя думка така. Тому я, чесно кажучи, я не знаю, але я сподіваюся, що у мітингувальників вистачить розуму не виконати сценарій очевидно, який, можливо, хтось мав. Тому що я іншого варіанту не бачу. Навіщо було 3 дні стояти і сьогодні вбити 2 людей? Знаете, мне кажется, что они 1,5 месяца стояли на Майдане только для того, чтобы воспитать в себе некую такую, ну, просто фантастическую выдержку. Фантастическую. То, что пришлось там людям пережить, да, и то, насколько им удалось контролировать свои, вот эти вот, может быть, да, какие-то импульсы, и они продержались до конца. То есть со стороны тех, кто участвовал в этих акциях, протеста, как их называют, Не было случая провокации с их стороны, да, не было случая. И они были настроены только на то, что они только могут дать, если они будут действовать, то они будут действовать в ответ. И они ждали провокации со стороны власти. Я думаю, что они, да, их, в общем-то, как-то дождались. Но то, что мы сейчас видим, это действительно провокация людей. Ну, может быть, я допускаю мысль, что сильно идет эскалация, причем инициаторы, ну, явно, да, не протестующие. Чи варто задобувати Беркута цими подіями, там, цюруваннями шоломи і так далі, там, будуваннями, квіти дарувати? Люди поки що розуміють, що це правоохоронці, чи для них це вже не правоохоронці? Яке право охороняється? Право на життя? Чи право на гідне висловлення своєї думки? Я вынуждена, да, какие-то оценки сейчас давать. Ні, це вже правильно. Я думаю, що... ну вот то, что им, да, цветы приносят, там священники к ним подходят, уговаривают, да, говорят, что вот они такие же, как все мы, живые люди. То есть идет апелляция именно к какой-то такой, знаете, идентичности, ну, личностной, да, как... Ну, какими людьми? Доброго дня, з вами Богдана Бабич. Я би хотіла вам сказати наступну інформацію. Я щойно вела трансляцію, на жаль, телефон впав в сніг, замок, і зараз вже не функціонує. Тому трансляція припинилася, ми вас перевели на сцену на Майдані. Я вам, чесно кажучи, буду дуже вдячна, якщо хтось зможе допомогти і подарувати вам телефон. Тому що це був особисто не власний телефон, а тепер я особисто без телефона. То був Samsung Galaxy 4, але то, в принципі, не має значення. Будь-який телефон, з якого можна стрімити, нам би дуже знадобився. У нас лишилося всього-навсього 2 комплекти. Один з комплект забрали разом з Володимиром, нашим журналістом, і він зараз знаходиться в міліції. Ну, 2 комплекти – це мало, мій був запасний. Якщо хтось зможе нам надати таку допомогу, будемо дуже вдячні, тому що нам потрібно вести пряму трансляцію, нам потрібна техніка. Тому, глядачі, якщо вам подобається те, що ми робимо, то будемо вам вдячні за допомогу. Дякую вам, була Богдана Бабич. Скільки 18 хвилин тому, ми дуже довго говорили в своєму ефірі про те, що санкції, коли вони будуть застосовані, ЄС, США, дуже багато хто обіцяв. Зараз з'явилася 15 хвилин тому заява посольства США про скасування віз.
У відповідь, офіційний текст, я цитую, у відповідь на дії проти протестувальників на Майдані у листопаді і грудні минулого року посольство США скасувало візи декількох громадян України 22 січня 2014 року, пов'язаним із застосуванням сили. Оскільки візові справи за законами США є конфіденційними, ми не можемо коментувати і індивідуальні випадки. Хочемо підкреслити, що Державний департамент має широкі повноваження скасовувати візи на основі інформації, що вказує на неможливість допуску отримувача візи на територію США, і ми розглядаємо подальші кроки проти тих, хто несе відповідальність за нинішнє насилля. Азаров поїхав в Давос. Я не знаю, як його там зустрінуть, чесно. Ну, давайте закінчимо нашу розмову з вами. От зранку сьогодні, в принципі, ми сіли в ефір, ну, людина впала з колонади, не зрозуміло, як, що бачили, як били там. Ну, це, ну, смерть. Да, це було якось зустрінуто таким чином, що все-таки сніг, ошеледь, послизнувся. Ну, буває, так, і будівельники падають. Ми не мали інформації, принаймні, що його вбили чи скинули там. І от з 7 ранку до 9 ранку вже є дві смерті. Є конституційне право людини на життя, на протести. Це були вільні протести зранку. Ніхто там стояло 100 людей, ніхто нікого не чіпав, вони собі били в барабани. На них пішли в атаку, потім вони пішли назад. І от коли йшли, ну, була перша смерть, потім була друга смерть. Вже ТСН, до речі, написало про третю смерть. І у нас сайт Еспресо теж написав, що четверта людина загинула. Ми поки що не підтверджуємо, побачимо. От що зараз, ну, чесно кажучи, я не розумію. Гарант Конституції, як ото Пилип в коноплях, розумієте, ну немає його. Гаранту з боку Міністерства внутрішніх справ немає. Лідерів опозиції немає там, ну принаймні, нам ніхто не каже про це. Немає ніяких заяв, нічого. Люди гинуть в центрі міста і немає от що зараз потікати всім чи стояти людям, просто як громадянину якусь свідомість вімкнути. Ну, я ж кажу, це ще люди не знають, очевидно, більшість з них про цих загиблих. Я не знаю, якщо вони зараз дізнаються всі про це. Ви... Мені підказує, що у нас лишилося лише два комплекти, і айфон теж зник. Ну, всяке буває, але шкода, звичайно. Будемо дуже вдячні, нам потрібні стрімерські обладнання, з якого можна стрімати. Ну, приблизно по ціні кожне стрімерське обладнання коштує $1000. Туди входить айфон або Samsung, або будь-що, що дозволяє стрімати це. Смартфон, будь-який смартфон, до нього потрібні ще акумулятори, і модем, і штатив. В принципі, це все обладнання, яке дозволяє нам показувати вам події, що відбувається тут на Майдані. Кожен комплект коштує приблизно $1000. Якщо вам, ви можете купити техніку, будемо дуже вдячні. Якщо можете надати матеріальну допомогу, то у нас на сайті є реквізити. Ще одне об'єкт, справа в тому, що зараз ми поїхав наш Тимур робити пряме включення з суду, де будуть виносити вирок нашому журналісту Володимиру Кругуяру. Я вас прошу, залишайтеся, слідкуйте, тому що для нас дуже важливо дати цю інформацію і дуже важливо врятувати нашого журналіста. Психологом, групаналітиком та співкоординатором психологічної служби Майдану, так що ви знаєте, що така служба принаймні є на Майдані, і ви можете туди звертатися у випадку, якщо у випадку стресу, у випадку боязні того, що відбувається, якщо ви не знаєте просто, що робити, ви знаєте тепер, куди звертатися. Де ви, до речі, знаходитеся, дислокуєтеся? Давайте ми не будемо казати, де вони знаходяться. Ні, ну, ті, хто треба, ні, так, якщо служба, то це три пункти в КМД, в Спілках і в Октябрьській Мерці. Отже, вони розвернути саме ви начала нас там, нашу вже. Пан Наталія, я дякую вам. Ми будемо стежити за ситуацією. Еспресо ТВ завжди тримає руку на пульсі, наші кореспонденти працюють в центрі міста. Ми маємо дзвінки, інформацію з різних регіонів. І все, що буде відбуватися сьогодні, дивіться на Еспресо ТВ. А матеріали, які ви не бачили, скажімо, про зачистку Грушевську, вже є на нашій платформі в YouTube. Отже, будьте з нами, і ми вийдемо в ефір, якщо не щось станеться. Встановленого порядку. До винних буде вжито заходів по притягненню до відповідальності. Громадяни, ваші дії носять антигромадський характер. Грубо порушують закон. Стоять на межі злочину.
управління внутрішніх справ міста Києва попереджає всіх учасників та організаторів про відповідальність за такі дії та їх наслідки. Громадяни, наближення до працівників міліції, вирішити приймати, буде розглядатися як спроба потягання на життя і здоров'я працівників міліції. У зв'язку з цим будуть вжиті активні засоби оборони по відношенню до потягання. Отримування встановленого порядку. До винних буде вжито заходів по притягненню до відповідальності. Громадяни, ваші дії носять антигромадський характер, грубо порушують закон, стоять на межі злочину. Управління внутрішніх справ міста Києва попереджає всіх учасників та організаторів відповідальність за такі дії та їх наслідки. Громадяни, наближення до працівників міліції вище ніж 3 метри буде розглядатися як спроба потягання на життя і здоров'я працівників міліції. У зв'язку з чим будуть вжиті активні заходи оборони по відношенню до потягаючих. Громадяни, управління внутрішніх справ вимагає припинення цих дій, дотримування встановленого порядку. До вищих буде вжито заходів по притягненню до відповідальності. Ваші дії носять антигромадський характер. Ви порушуєте закон. Стоять на межі злочину. Управління внутрішніх справ міста Києва попереджає всіх учасників та організаторів про відповідальність за такі. Громадяни, наближення до працівників міліції вище ніж 3 метри буде розглядатися як спроба потягання на життя і здоров'я працівників міліції. У зв'язку з чим будуть вжиті активні засоби оборони по відношенню до потягаючих. Громадяни, управління внутрішніх справ вимагає припинення цих дій, дотримування встановленого порядку. До винних буде вжито заходів по притягненню до відповідальності. Громадяни, ваші дії носять антигромадський характер, грубо порушують закон, стоять на межі злочину. Управління внутрішніх справ міста Києва попереджає всіх учасників та організаторів про відповідальність за такі дії та їх наслідки. Громадяни, наближення до працівників міліції вище ніж 3 метри буде розглядатися як спроба витягання на життя і здоров'я працівників міліції. У зв'язку з чим будуть вжиті активні засоби оборони, то відношення до потягання. Громадяни, управління внутрішніх справ вимагає припинення цих дій, дотримування встановленого порядку. До винних буде вжито заходів по притягненню до відповідальності. Громадяни, ваші дії носять антигромадський характер, грубо порушують закон, стоять на межі злочину. Управління внутрішніх справ міста Києва попереджає всіх учасників та організаторів про відповідальність за такі дії та їх наслідки. Громадяни, наближення до працівників міліції вище ніж 3 метри буде розглядатися як спроба досягання на життя і здоров'я працівників міліції. У зв'язку з чим будуть вжиті активні заходи оборони по відношенню до потягаючих. Громадяни, управління внутрішніх справ вимагає припинення цих дій. Громадяни, ваші дії носять антигромадський характер, грубо порушують закон, стоять на межі злочину. Управління внутрішніх справ міста Києва попереджає всіх учасників та організаторів про відповідальність за такі дії та їх наслідки. Громадяни, наближення до працівників міліції вище ніж 3 метри буде розглядатися як спроба. Засоби оборони у відношенні до потягаючих. Громадяни, управління внутрішніх справ вимагає припинення цих дій, дотримування встановленого порядку. До винних буде вжито заходи
хто притягнений до відповідальності. Громадяни, ваші дії носять антигромадський характер, грубо порушують закон, стоять на межі злочину. Управління внутрішніх справ міста Києва попереджає всіх учасників та організаторів про відповідальність за такі дії та їх розчинки. Громадяни, наближення до працівників міліції ближче ніж 15 буде розглядатися як спроба досягання на життя і здоров'я працівників міліції. У зв'язку з цим будуть вжиті активні засоби оборони по відношенню до посягаючих. Громадяни, управління внутрішніх справ вимагає припинення цих дій, дотримування встановленого порядку. До винних буде вжито заходів по притягненню до відповідальності. Громадяни, ваші дії досі антигромадський характер, грубо порушують закон, стоять на межі злочину. Витягання на життя і здоров'я працівників міліції. У зв'язку з чим будуть вжиті активні засоби оборони по відношенню до посягаючих. Громадяни, управління внутрішніх справ вимагає припинення цих дій, дотримування встановленого порядку. До винних буде вжито заходів по притягненню до відповідальності. Громадяни, ваші дії носять антигромадський характер. Грубо порушують закон, стоять на межі злочину. Управління внутрішніх справ міста Києва попереджає всіх учасників та організаторів до відповідальності за такі дії та їх наслідки. Громадяни, наближення до працівників міліції ближче ніж 3 метри буде розглядатися як спроба посягання на життя і здоров'я працівників міліції. У зв'язку з чим будуть вжиті активні засоби оборони по відношенню до посягаючих. Громадяни, управління внутрішніх справ вимагає припинення цих дій, дотримування встановленого порядку. До винних буде вжито заходів по притягненню до відповідальності. Парабазу подругу зустріла. А до якого ти приїдеш? Кому? Я думала, там где-то їдні проводить. Кому положить? Это возле колоннады, можем прогуляться из-за того, что соседей. Из-за колоннады не помню. Фонд только что мы увезли. Из-за колоннады его стащили и увезли куда-то. 6 утра где-то на Белграда. Ну вот 6 утра мы уже здесь заправили. 6 утра это мы отмотрели, что там застрелили пары. То есть они все расстреляли, мы здесь начали. Мы просто не смогли уйти, садите, да, не тут ваши мужики, мы просто довезли. Пошли! Проводишь? Что ж мы тебя проведем? Це моя подруга, вона принесла квіточку, куди прийшла класна, це місце, де сьогодні вбили хлопця. Оскільки ми в той час відійшли, ми не бачили цього, ми тільки швидку бачили. Ну, то ли зараз покаже. Thank you.
У мене ж цей бронежилетче, розумієш? Він якось мало що видно. Збачив чорний сніг, після сьогоднішньої ночі тут усе чорне. Ось бачите, вони чорні чоботи. І сніг також чорний. Десь тут правильно. Звідси снайпери, так? Може би, так, кстати. Може хтось загубив просто? Где Маринка? Маринка, здесь? Дійсно, зависла, а? Ні, ну що, будинник тікає, але... Слованоцький коли укутали, щоб він не постраждав. Ось тут сьогодні вчилися найзапекліші бої у цій частині. Це вхід на стадіон «Динамо» імені Лобановського. Це, до речі, пам'ятник Лобановському. Фанати його, футбольні фани його крили брезентом, коли починалися ці події за вчора. Туди? Підемо. Ні, не туди. Ну ми туди ходили, до гори, ні, здається. Ну, сьогодні я маю на увазі. Швидко його відтягнули, швидко від цього ж місця. Вогнепальна куля влучила йому в око. Thank you.
один парень поднялся, руки вверх поднял. Потом подошло еще несколько человек. Потом подошли две тетушки, так один было две тетушки, и потом были три. Мой нервный срыв получился. Ага. Ну, на спине там рукава бить. Да, конечно, снайпер. Что второй бит, чем попадание всех. А вот это первый, который у него прямо столкнули, он даже не сосредоточил. Его три попадания в голову. Три попадания в голову, вот здесь вот, да? Боже мой. Вообще, да, тут некоторые свои пираты, так пах-пах-пах-пах-пах, да, да, по пять, все выстрелы сделали свои пираты. Засняли, как его убивали? Не-не, вот там где вчера промышляли, оранжевая девушка журналистка снимала. Да. И они перкут ее открыл, схватил, она руками видно стрелила. Мы ее повалили, снизили. Это опять сегодня? В 7 утра. Когда вот пошел штурм, люди побежали, они на них. А она снимала, четко видно, что трезво. Снег у нее стали вот здесь сыпать. Ну я потом, она типа, ну это Сара там кому-то интервью давала. Ну ее не били, нет? Побили. У нее не пуля, а такая у нее резиновая. Ну, резиновая, как могли. Удачи, сопите, привет. Thank you.
брехні. Ну ще там не написали, ніхто вас не боїться залічити. Щось напишете, о, отправило все. 20-летний Сергій Нідарян із Дніпропетровська. Давай, бойці за свободу. Не, каску давай мені. Достань. Пускай тут.
стояли в краю, про мене сказали. Воно спільнуться. Чемні, турботливі. Так, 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 я зараз алейку цю тільки знайду, як красиво. Ні, були, були, хтось вночі бігав, розумієш? А зараз ми перші. А хтось вночі бігав, побачиш? Ну, деякий час тому, може на вночі, може коли звільнилося. Ну, тобто, тільки 8 ранку. Це на горі дитячий театр. Десь ляльковий театр. Ні, просто дитячий театр. Ось вежа така, це музей води. Тут такі дитячі атракції. А? Стадіон Динамо, так, відремонтований. Кілька років тому. Дуже дякую. Як бумервова. За ваш коментар. Він написав, що все супер. І видно, і чутно. А, так. Ви бачите? Люди працюють, значно. Дуже темні, як каже Анатолій. Працюють, значно краще, ніж київський комунальник. До нас хтось розвернувся на цьому місці. Тут було, так? На даху людину. Трьох. А там ще померло, була там. Перелом не пустив. Тобто тут загинула перша людина, правильно? Забили, а потім скинули. Так, екскурсія, екскурсія. Поки можливо. Так, поки можливо, дійсно. Крутиться, крутиться. Ти чуваєш? Давай не будемо. Там наші колеги зараз пакуються у люк, ми поки почекаємо. Такий мурашник внизу. Тягнуть колоди. Так, йдемо на це одно чекати нам. Таке зачаровуюче видовище. Бачите, жіночки навіть збирають сніг. Мішки з епіцентру від ворогів привезли. Це жарт такий. Епіцентр знаходиться у переліку. Приїзд ці належить. В цьому парку регіону. Та підлягає бойкоту зі сторони протестувальників. Ротація, дивись, підбігають на віловешники, зараз будемо змінятися. Доброго дня, з вами Богдан Абанов, до нас прийшли в студію.
майданівці хочуть сказати кілька слів щодо праймеріс, щодо виборів лідерів. Я запитаю, розкажуть вони, що вони мають на увазі, тому що бачать, що ситуація все-таки ще більше заходить в глухий кут. Людям потрібен суб'єкт, з ким можна розмовляти, людям потрібні лідери. Можливо, не один лідер, можливо, колективні лідери, але принаймні люди, які готові взяти на себе відповідальність. Представтеся, розкажіть про свою ідею. Я Зенок з Прикарпаття, з Галичини. Нас на тому на палатках разом, коли в мене на матраці є представник з Криму Сергій, і ми час від часу можемо поговорити про такі всякі речі, що крім майданних проблем снігу, там сміття і тому подібне. І одна з таких речей, наприклад, як же ж, що маємо далі робити, яким чином вийти з тої ситуації. І зрозуміло, що хаос і база – це нам не на руку ні Майдану, ні Україні. І для того необхідно було б, щоб хтось все ж таки очолив і сам Майдан, і всі процеси, які творяться на Майдані. Ну, якщо говорити глибоко, великими далі політичними, такими політтехнологічними категоріями, проводиці речей від нас, від громади, від України, від політичних і громадсько-політичних всіх організацій, партій, які мали би бути якийсь кандидат на президента чи. І, ну так, скажімо, це мені нагадує те, як це проводиться правильно в Сполучених Штатах Америки і інших державах. І ось відносно того, ми хотіли би поділитися своїми думками, зокрема, Сергій, більш це, ну, це більш детальніше, можливо, ця ідея. От я хочу, щоб він, власне, теж висловив свою думку. Галичина і Крим. Двоє різних людей, два регіони. Ми зустрілися тут на Майдані. І хочемо подивитися з вашими думками за цією Україною. Дякую. Я хотел бы самое главное подчеркнуть, что для того, чтобы выбирать какого-то лидера, нужно определить цели, которые он будет выполнять. То есть как бы определить критерии, по которым его будут оценивать те люди, которые будут оказывать ему свое доверие. Да, конечно. Мы сейчас не говорим про президентские выборы вообще. Потому что мы говорим сейчас о выборах лидера, ну, скажем так, вожака на Майдане. Даже в живой природе, естественно, выбирается лидер, будь то у любых, ну, у коней, у рыб даже, у всех есть лидер. А почему-то на Майдане такого лидера нет. Поэтому мы предлагаем такой механизм, при помощи которого можно лидера выбрать, легитимного. Значит, для этого необходимо нам соблюсти несколько условий. Первое – это сделать реестр тех, кто будет выбирать. Потому что сейчас, в данный момент, невозможно определить, кто есть кто на Майдане в реальном измерении. Поэтому я считаю, что первая задача – нужно составить реестр таких выборцев. После этого определить цели, которые будет выполнять лидер, и начать непосредственно выборы. Цель, я считаю, на Майдане должна быть одна, очень простая. Это защита прав человека, потому что это будет мне видеться и в дальнейшем самой главной целью, но защита своих, как бы, своих единомышленников на Майдане. Потому что когда человек на Майдане, он защищенный. Когда он уходит с Майдана, мы с ним можем сделать все, что угодно. Поэтому я считаю, что вот задача этого лидера – создать такую мобильную бригаду из тех, из юристов, из людей, которые могут быстро, мобильно выезжать на места задержания и таким образом помогать. Да, одно из заданий. Значит, вторая задача – это, конечно же, чтобы отразить возможные провокации и нападения на Майдан. То есть люди должны, как бы, быть каждый по своему штатному расписанию, как на корабле, и должен каждый знать свой маневр. Для этого и должен быть лидер, которому доверяют. Потому что если
лидера нет, но вот мы сейчас видим, то какая-то часть может пойти там на какие-то действия непонятные, типа Грушевского. Какая была в этом целесообразность, никто не знает. Кто дал команду, тоже не знает. Но все говорят, что, допустим, это как бы следствие выступлений на Вече или еще каких-либо. То есть, значит, никто ответственности на себя не взял. Но, тем не менее, для Майдана это, я считаю, снижение его репутации, потому что он не контролирует своих членов, если таковые участвуют в каких-то таких акциях. Вот я считаю, лидер как раз и должен быть таким человеком, который ответит за тех людей, если они какие-то совершат действия. То есть он должен прийти. Да, то есть он должен прийти и сказать: я вот такой-то, такой-то, я предлагаю это, и я беру за это всю ответственность. Ему должен поверить, и он должен после этого быть субъектом переговоров уже со всеми остальными ветерами власти. Ну, коротко, как бы такая мысль. Єдине, звичайно, що є, можна говорити, що процедура довга. Ні, Майдан – це досить мобільна група, досить мобільна структура. Якщо треба, є центральне, скажімо, місце і центральний мікрофон, і так і на сцені це можна мобільно і досить оперативно проводити ідеї в рух. Абсолютно є мало право на життя регіональне представництво цієї організації «Праймеріс» з рахунком Києва, з рахунком, скажімо, Сімферополя, Криму. І це регіональне представництво, напевно, могло б організувати, наприклад, і процедури самого голосування, тому що я ще поки що не готовий до таких, бо це Сергій там з Криму така ідея, і я, він подивився з нею, і я вважаю, що маю право на життя. Але це можна, це очам страшно, але ми могли це при тій структурі, навіть яка є, я знаю її потенціал тої структури, то можна було б буквально декілька навіть днів, а то й одного дня можна було б це зорганізувати. Єдина технічна там сторона, це я не готовий відповідати, наскільки це технічно можна буде, ну там чисто, як ми називаємо, бюлетені, так далі, голосування, скільки і так далі. Але сам принцип ми могли попробувати піти на таке світовим і показати світу, що ми можемо вирішувати якісь такі нагальні проблеми, так як це вирішується в світі. Так, ну, в принципі, в нас анклав, держава в державі. В державі ми можемо свій закон встановлювати і діяти по цьому закону. Це би підтвердило, що ми можемо, що ми інтелектуальна сила є, і потенціал інтелектуальний є. І ідея – це перш за все. Ідея керує Майданом. Ідеальні люди, які прийшли на Майдан захистити, стати на захист України і українців, вони мають силу і мають ідеї і можуть їх реалізувати. Ось таке, дякую вам за вас. Дякую, ідея дуже легальна. Чому? Тому що справді зараз ситуація склалася в Майдані таким чином. Владі не точно не довіряють, владу не сприймають, вважають її нелегітимною, навіть на переговори особливо ходити туди не хочуть, тому що нема з ким перемовлятися, вважають. Ну, я вам говорю думку людей. Це перша і думка. Друга, з опозицією теж не все гаразд в цьому відношенні, тому що вона таки не змогла взяти відповідальність, вона таки не змогла зараз запропонувати зрозумілий план дій. На жаль, дуже б хотілося, щоб політики саме зараз, коли йдуть особливо перемовини з беркутівцями, були б більш активні. Я сьогодні стрімила з Грушевського буквально там годину, ну півгодини тому, поки телефон не впав і не в сніг і не прийнявся стрімінг. Так от, ви знаєте, політиків там не було. Там були священники, там були жінки, там були, ну там студенти, не було політики. Більше того, я хочу сказати особисто до Олега Ляшка. Я бачила, як Беркут ржав просто і кричав: давайте з вашого Оліга Ляшка перемовник, і ржали. Олеже, якщо ти чуєш, хтось тобі цю інформацію може передати. Ну, вони не то, що не сприймають тебе, вони сприймають тебе, ну, скажімо так, твоя поява викликає реагіт, викликає несприйняття. Ну, якщо ти справді хочеш допомогти, то, напевно, не варто туди ходити, чесно. Тому що, якщо справді хочеш, якщо маєш іншу мету, там, ну, розіграш там якийсь, я не знаю, чи там, з якою метою, я не знаю, ну, розіграш, чи там, покрасуватися, чи попіаритись, ще щось, ну, то, звичайно, ходи, то така справа, кожен має право робити те, що він хоче. Але якщо справді ти хочеш допомогти, то не треба переконувати. Беркут не поважають, не сприймають, сміються. І коли ти ще й представляєш бік громадських активістів з цього боку Майдану, ну, то йде повне несприйняття.
тих хлопців і нівеляція того, що вони роблять. Тому в мене питає прохання до Олега Ляшка з розумінням до цього поставитися і ну, не влаштовувати там клоунаду. Це не те місце, де треба займатися клоунадою. Можливо, в іншому місті. Я прекрасно піарника розумію, що це класно, це гарна картинка і все інше. Але якщо тобі справді важлива думка тих людей, які там є, не варто туди ходити. Вони сприймають. Сама стріма на прямому ефірі бачила, якими словами поливають, і це Беркут заводить ще більше. Ну тому прекрасна ідея. Я дуже рада, що гості наші прийшли, розказали про лідера. Я думаю, що якщо лідера не в народу Майдану, можливо, одного, можливо, це буде колективне лідерство. Тому що, ви розумієте, один лідер нічого ж не зробить. В нього повинна бути команда. А для того, щоб була команда, то це він має спиратися на людей, яким він довіряє. Я розумію, що нас хочеться гетьмана, але ми вже мали ж гетьмана. Я хочу ответить на это. Ответственность не может быть коллективной. Должен быть один человек, который скажет, я отвечу за все. А он и набирает команду. Понятно, что без команды, без штаба никто работать не сможет. Но не нужно устраивать какие-то еще спин-головы или еще кого-то выбирать. Должен быть один только лидер. И не бывает вожаков у, допустим, два коня, не бывает вожаком у табуна. Є один лошадей, і все. Як ви дивитеся на раду старішин? Ви знаєте, коли приймає рішення одна людина, вона дуже часто може помилятися. Але коли рішення приймається, ну це моя власна думка, ми з вами тут розмовляємо, але знаєте, бувають такі ради старішин, там чи 7 чоловік, там, чи 12, які сідають і консенсусом мають знайти якісь рішення. У них різний досвід, вони мають різний фах. Вони бачать ситуацію по-різному, але коли ці люди сідають і обговорюють цю ситуацію, так само вони рішення приймають колективно. Всі знають, що це може бути там чи 12, чи 7, чи там троє людей. Тому що ми всі хочемо гетьмана лідера, але ми вже мали Ющенка. Він теж був лідером, він взяв на себе відповідальність. До чого це призвело? Ну, ще така, до того була собі таку свою думку, то я хочу сказати. А не бачить там якісь круглі чи кантові столи, підстави і так далі. А що нам на дані там? Не сісти всім, хто, ну, я маю на увазі ті, що зробити круглий стіл. Я маю на увазі лідерів політичних партій, організацій, громадських організацій. І сісти це прямо в фірму круглий стіл. І за круглим столом говорити ситуацію зараз, яка склалася. І тоді може вийти на якусь, чи дійсно направимось, і вийти, якісь шукати виходи таким чином. Публічний круглий стіл. Сіли десь, виходимо чи стрім, чи камерою, камера показується на Майдані, це все, і кожен має свою думку, висказав так. І це як, прошу бігливі, побачив кожну позицію, кожну цей. І там де титул, чи консенсус, чи прийняти рішення, що ми далі робимо. Якщо це правильність, ми вводимося на те, що і те, щоб Майдан обрав керівництво Майдану, дійсно таке, щоб воно було підтверджено Майдану. І це вже не буде громадський, це вже не буде політична структура, це вже не буде там шейки. Це вже буде Майдан, який обрав єдина, ну, яку дійсно обрали люди на Майдані, і тоді щось можна тоді сказати з повноваженнями тими Майдану, тоді йти далі, наприклад. Коли вистріли, це що я б хотів сказати. Але знаєш, там президент вже навчав сідати. Ви вистріли з тими, і старішинами, скажімо так, ідея і 1 грудня, і там, і всі ці структури громадські, які були представлені на тамтому колону столічі ходовини. І це такий круглий стіл, може, треба виносити на публіку, і щоб це люди бачили на Майдані. Виносити це на Майдані, на світло. Ми насправді готові транслювати це в прямому ефірі, тому що я прекрасно розумію, що за закритими дверима не можна радитися, тому що ну, це не викликає довіру. Більше того, я вважаю, що люди, якби прийшли до такого рішення, висунули б таку лідер, він попав би найбільшу легітимність. І я вважаю, що це і на часі. Чому? Тому що буквально вчора, знову ж таки, я розмовляла з генералом з кримського загону, і сказав, нема питань, ми готові перейти на бік мітингувальнику. Покажіть мені, будь ласка, людину, яка скаже, я вам гарантую безпеку, я вам будете працювати, наголюйтеся, я беру за себе відповідальність. До кого? Оце питання вже частіше і частіше звучить, і зараз
Зрозуміло, що опозиція намагається між собою домовитися. Поки до цього часу не висунули лідера. Я знаю, що і громадська рада Майдану зверталася про це, і Спільнобачення про це говорило. Хоча зразу назвали про це агентом банку, який вони сказали, що має бути один. Тому що якщо ми будемо розпорошувати сили між трьома, вони будуть кандидуватися, то нам не буде часу думати про програми, з якими ці люди мають йти. Це раз. Більше того, є велика ймовірність, що там 60, мовно кажучи, відсотків, які має опозиція на трьох, та просто буде розтягнена, поділена на цих трьох хлопців, і може прийти хтось абсолютно інший, як поруч з Януковичем, і можна буде втратити такий шанс. Це вже дуже часто траплялося з демократичними лідерами, коли вони йшли окремо, не змогли домовитися, то дуже часто бувало таке, що і проходив хтось інший. Оцього дуже не хотілося. Я хотів би особливо відмітити, що можна запустити процес, коли лідер зможе висказувати свою програму. І во время висказування своєї програми робити знаходити своїх сторонників, аргументи і бути убедительним. Це найбільш важливий процес, тому що якщо процес не запущен, то лідер не знаходить себе сторонников і взагалі теряється смисл Майдану. Майдан, в моєму розумінні, це якраз то місце, де має з'явитися лідер і де він должен обрести свою харизму, найти своих сторонников. То есть практически мое мнение, что два месяца был упущен шанс найти такого лидера, потому что процесс выбора был не запущен лидером. И он обязательно должен быть, все-таки я настаиваю на том, что это должен быть один человек, а у него может быть совет старейшин, но с совещательным голосом, ну, допустим, как в казачестве, там тоже есть совет старейшин, но есть атаман, у которого полная вся власть. Спасибо. Але мені здається, що це я вже раду старішин треба вже робити, не випускати просто одного лідера, а щоб біля нього ця рада була вже сформована. Тобто пакетом і він, і люди. Чого? Ну що не хлопець чи дівчина можуть відірватися, занестися від людей, забути про те, чого вони тут прийшли, стояли на Майдані, яких проконтролювати теж можна, маємо ще й механізми подумати контролю. Але от рада, яка тут вистояла на Майдані, яких знають люди, які можуть відповідати за певну ділянку, то я думаю, що вони були б дуже на допомозі цьому лідеру. Справа в тому, що цей процес треба пришвидшувати, я вважаю, чому? Тому що от нам передають інформацію, поки ми тут кажуть про інтелігентність, думаємо, з понеділка генеральний відбувається наради всіх керівників правоохоронних органів України, областей, включаючи прокуратуру, СБУ, МВС. Повторюю, всі керівники центральних главків, а також областей і заступників під головуванням генпрокурора. Основна тема – негайно, жорстко застосувати нове законодавство, ухваленого 16-го числа. Крім того, людям вбивають голову, він пише це, про проплачений характер акції та іншу, не буду казати нам негарне слово. Це треба донести до людей, доношу до людей, щоб ви розуміли, що зараз стягуються всі силовики, які будуть жорстко застосовувати цей новий закон. Я знаю інформацію про те, що оберуть 150 десь приблизно активістів, є завдача 150 найбільш активних активістів, які діють на Майдані, відібрати, знайти для них справу і посадити, арештувати. Ми це знаємо, тому ми це знаємо про свого журналіста, тому що нашого журналіста, по суті, арештували. Зараз суд іде. О 12:30 буде суд над нашим журналістом. Йому інкримінують участь в організації масових акцій. І це тягне стаття від 10 до 15 років. Всього-навсього за те, що він наливав, а поїхав на заправку купувати бензин для генератора. Тобто він навіть не розливав по пляшках, ніяких доказів немає, нічого немає. А просто купляв бензин для генератора, бо нам треба стрімити, це ми зараз говоримо, і нам потрібно бензин заправляти генератор. Ви собі уявіть, якщо за таку дрібничку вже людину саджають, то що вже говорити про те, що будуть застосовувати до тих активістів, які, по суті, є генераторами на Майдані. Якщо вже є цих 150 чоловік, то треба поспішати обирати того лідера і ту раду старішин, щоб люди гуртувалися і бачили, хто є суб'єктом, хто є відповідальний на Майдані, з ким можна вести переговори. Я маю додати лише додам і подякую всім тим, хто тримає Львові. Майдан під військовою частиною. Я вам бажаю терпіння і сили. І бажаю
втриматися і мати на увазі, що зараз ще не знати, який майдан буде важливіший, чи той, що ви стримуєте, щоб не, або не пустити сюди сили внутрішніх військ. Чи тут. Тобто, якщо б так робило, як от Львові зробило по всіх регіонах, по всіх областях, то я не знаю, хто кого би себе послав МВС. І ще одне, що на місцях МВС мають сусідів, мають кумів, мають родину. І цим сусідам і родині і так само жити спільно з ними. Це зовсім інша ситуація. Тобто їм треба кожен день дивитися в очі і казати, я їду на майдан бити твого сина. Ось такі от речі, напевно, теж працюють. І тому я ще раз дякую і закликаю триматися, витримати. І мабуть, що керівництво так само львівських підрозділів внутрішніх справ, вони не дуже хочуть сюди їхати. Тут ми не ставимо. Ми дуже хочемо, щоб вони не їхали, а вони не дуже хочуть їхати. Тут ми співпадаємо, тому це мати на увазі, що вони дякую вам, вдячні вам більше, ніж ми. А хто знає, мені здається, щоб львівські підрозділи сюди приїхали і кримські підрозділи тут би стояв, то вони б ну, одне одного могли б переконати в тому, що не варто. Там вже обов'язок. Ну, я знаю, що обов'язок, до речі, є, ну, сьогодні люди прийшли переконувати беркутівців на моїх очах, спілкувалися з хлопцями, казали, що хлопці, ну, вам нічого не загрожує, ніякий трибунал вам не загрожує, вам промивають мізки, подивіться, ми тут люди стоїмо проти банди, проти злочинців, проти цих законів, підтримуйте, будь ласка, нас. От, і на що найцікавіше, ми за цим спостерігали, а керівники одразу давали наказ хлопцям стукати в щити, щоб вони просто не чули, заглушали те, що говорять люди. От, вони насправді перелякані, я дивилася на тих хлопців, оці, що молодих, яких виставили щитом, уявіть собі, та буркутня стоїть, ну, така кремезних таких дядьки стоять там за спинами цих хлопчиків, які перелякані, не хочуть, нажахані від страху. Що сильніше, ті слова, що говорять жінки, чи ті фляшки з молотом? Мені здається, що ті жінки, чи ті люди, які підходять і розмовляють з тими хлопцями, набагато сильніші. Чому? Тому що коли навіть я почала на стрімати, казати, хлопці, у вас тут 7 тисяч людей дивиться, спільно ТВ і на 6 журналістів поранено, і ми вже не можемо, ну, то реально 6 людей поранено. І, повірте, нам дуже не подобається, що тут відбувається. Вони ховали очі, деякі навіть, ну, такі сльози в них на очах були, тому що психологічний тиск шалений з обох боків. Мені шкода насправді тих хлопців, які стоять, тому що з одного боку на них тиснуть командири, беркутівці. Так, вони їх реально, ну, не накручують, а з другого боку вони бачать цих людей, і вони, ну, хлопці молоді. Вони ще не навчені, вони ще, може, не ламаються. І там мами вдома ще, розумієте? Я їм дуже шкодую, що в них так все відбулося. От Беркут, от той, який приїхав з Криму, який матюкав і кричав, що підійдіть сюди, ми вам тут надаємо. Ідіть на роботу, ідіть на роботу. А перепрошую, людей інколи роботи вже немає, розумієте? В цій країні, коли економіка падає, то яка робота, хлопці? Про яку роботу ви говорите? І це хіба вас нормально. Ні, так перепрошую, а хто платить податки на вам на зарплату? Ви кажете, що ви на роботі? Так згадайте, будь ласка, хто ж платить? Ні, питання в іншому. Ви просто забуваєте, хто у вас немає на роботу. У вас же не Янукович немає на роботу, він же на своїй кишені вам платить. Платить мені звичайні люди, які приходили туди відторгувати, то платять, то по суті ці люди платять вам за утримання вашу зарплату. І ви стріляєте в тих людей, які вам платять зарплату. А тут питання вже до економічних санкцій з боку народу. Мені здається, що вже народ, крім мітингування, має думати в інший спосіб, так? Яким чином цим хлопцям, які стріляють людей, яким чином зробити так, щоб в них не було за що це робити. Добро. А наші гості... Тримаємося. Слава Україні! Героям слава. Я думаю, вже сьогодні будуть на майдані героїв. Все, дуже дякую нашим гостям. До нас можна прийти, поділитися своєю думкою. Заходьте, ми тут на меті, на майдані, спільно ТВ. Ми відкриті. Василь Зима та Анастасія Мельник. Сьогодні ви нас
чули там, бачите, ми коментуємо те, що відбувається на вулиці Грушевського. Спрес ТВ веде трансляцію прямо з вулиці Грушевського у столиці. Бачите, що беркутівці використовують такий метод, який ще в Римській імперії був відомий, так званий черепаха, прикриваючи щитами, намагаються розібрати барикаду, одну з барикад, яку буквально 2 години тому трохи більше звели мітингування. Одна з двох барикад, тому що спочатку її тільки одну звели, потім після першого наступу їх побудували вже 2. Зараз ви можете побачити, що частина вже повністю розібрана, летять коктейлі Молотова вже. Ну, нагадаю, хто зранку новини не дивився, що зараз ситуація дуже напружена між правоохоронцями та активістами, тому що якщо вчора, позавчора це було протистояння, яке обмежувалося киданням гранат, камінь та коктейлів Молоту, сьогодні вже маємо 2 чи 3 смерті, принаймні 2 смерті підтвердив Генпрокурор Пшонка, сталося внаслідок влучання патронів з вогнепальної зброї, 2 активістів вбитих, один з них це Сергій Нігоян з Дніпропетровська, іншого встановлюють особу, ну і інформація про 3-го загиблого. Вже 2 або 3 смерті активістів навряд чи дозволять надалі вести мирне спілкування між Беркутом та активістами. Окрім того, Беркут, очевидно, готується зараз до атаки. Опозиція заявила про те, що влада перейшла межу після того, як загинули люди. Також опозиція закликає до загальної мобілізації людей на 18.00. В той самий час Микола Азаров похвалив Беркут і сказав, що активісти самі винні, тому що їх вбили. І також Микола Азаров наказав міністру внутрішніх справ підготувати проєкт постанови про виділення грошей для лікування та реабілітації постраждалих правоохоронців, ну і також для фінансового заохочення тих людей, які зараз працюють на вулиці Грушевського. В Кабміні сьогодні відбувається засідання уряду. Також бойову техніку підтягнули до Кабміну, багато тітушок у столиці. Багато правоохоронців підтягнули до Києва. Ми казали зранку про те, що автобуси з правоохоронцями під'їздили до кінотеатру «Зоряний», де розміщений штаб партії регіонів. Дивно, звичайно, чому правоохоронці тут прибули до столиці, не приїхали до Міністерства внутрішніх справ, аби прозвітувати, що вони прибули до місця дислокації, а поїхали до партії регіонів. Дивно, тепер хтось керує правоохоронцям. В будь-якому разі ситуація напружена. Бачимо, Беркут починає просування бік активістів. Ми, на жаль, не можемо зараз бачити, що відбувається з того боку, де активісти знаходяться. Після того, як їх відтіснили о 8-й годині ранку, було мало людей з боку Євромайданівців. Люди пішли в контрнаступ, відтіснили Беркут на їх позиції. Беркут перегрупував сили, бачимо, стягнув додаткові сили на Грушевську, і тепер планує, очевидно, знову перейти в контрнаступ. Прикро те, що якщо раніше Беркут був просто палицями і кидав гранатами, тепер не зрозуміло, як буде ситуація розвиватися після того, як стало відомо, що є вже смерті від вогнепальних поранень. Чи будуть використовувати вогнепальну зброю зараз, я сказати нічого не можу. Будемо стежити за подіями на Грушевського, ви самі все бачите. Якщо дозволяється нова інформація, яка коментуватиме те, що відбувається, або матиме сусідську інформацію, чи від активістів, чи з інших джерел, ми вам повідомлятимемо, обов'язково казатимемо про заяви. Ну, от ми зараз бачимо активістів, їх, звісно ж, ну, вони принаймні розпорошені, так сконцентровані, як Беркут та внутрішні війська. Теж, очевидно, чекають на атаку з боку правоохоронців. Анатолій каже, буде ще більше газу. Раді спускатися, бо буде важко. Дивуться гранати, коктейлі Молотова летять. Все в диму. І продовжує лунати постійно. Заклики з мегафону, чи це записане звернення, що громадяни, підходьте близько, стримуйтеся і зберігайте спокій. Ну, не знаю, після загибелі активістів, чи хтось слухає ці заклики. Дивно, що ці заклики не лунали, коли Беркут проходив в наступ і був. Ну, в будь-якому разі маємо очікувати реакції влади, Януковича, міністра Захарченка.
позиція свою заяву вже зробила. Будемо чекати подальших подій. Я ж хочу сказати, що посольство Сполучених Штатів Америки розмістило на своєму сайті інформацію про те, що кілька українських громадян, які спричинили ці події на Грушевську, зокрема, загибель людей, позбавлені права в'їзду до Сполучених Штатів Америки. Посольство не розголошує конфіденційну інформацію, а візова інформація конфіденційна, тому імені прізвищ не називають. Також Броніслав Коваровський заявив, що розмовляти з Януковичем немає про що. І події, які відбуваються на Грушевську, зараз щохвилини звужують поле діалогу між українською та владою, зокрема Польщі. Показати, що тих, хто стоїть за праве діло, їх багато, і ми рішуче боронити свою свободу. Зараз на ситуацію в Україні реагують демократичні країни. Вже ввело санкції, готується до введення санкцій Європейське співтовариство. Введені санкції Сполученими Штатами до тих, хто дав розганяти людей і застосовувати зброю проти людей. Я хотів би зазначити, що всі, хто здає злочинні накази, будуть покарані. Так, вітаю всіх, хто до нас приєднався. На Майдані оголошено. Не стріляти по людям. На Майдані оголошено, що о 4 буде засідання Народної ради Майдану, а о 6, як в масі намічається хода, яка раніше планувалася приводу дня з Луки. Є, на жаль, кілька трагічних випадків з вулиці Грушевського. Там начебто снайпер працює і кілька людей вбитих. Я вірю в щасливе майбутнє України. Сьогодні відбувається суд над нашим журналістом Володимиром Карагеуром. Ми сподіваємося його витягнути, і звинувачення абсолютно абсурдне. Ну, побачимо, як тичаться події. На Грушевського таке відновлення статус-кво, і мітингувальники і беркутівці перекидуються каміном і картелем молотом. Київ! Я думаю, що треба зараз звернутися, друзі, до представників в місті Києві, до власників малих, середніх та, можливо, великих підприємств, які співробітники зараз працюють, працюють в офісах. Так званий наш середній клас. Тому що люди бояться скористувати роботу, тому що це приватний бізнес, знаєте. І ми просимо з Майдану, ми всі працюємо, ми всі маємо роботу, ми маємо якісь справи, маємо там непогашені кредити, платежі щомісяця, це є у всіх. Ось я бачу, знову розпочався штурм на Грушевського, і колона внутрішніх військ відтісняє мітингувальників, вони відбуваються коктейлями молотова і каміном. Прийшли спалені автобуси, колона внутрішніх військ. Чи це і ряд шеренгів? Представники зі всіх областей, але нас мало.
Київ – це серце України. Київ повинен показати, що влада в Україні належить народу. Так чи ні? Київ! Київ! Вставай! А бігти будуть, як думаєте? Київ! Кричачі жінки відходили. Що чекати? Чекати, поки вже бізнес забирають, людей вбивають, вже не стріляють, вже вбивають. Що ми чекаємо, я не розумію. Тому треба, ну, що ми чекаємо, то риторично, я можливо... Так. Ми на стрімінг на Live Action TV, дивіться нас там. Ми зараз йдемо тим шляхом, який ми з вами разом всі затвердили. Запланували на сьогодні, на 6 годину. Значить, робимо так. Далі будемо виходити з ситуації. Ситуація повернеться, що треба якісь кардинальні рішення приймати. Будемо приймати. Буде все спокійно, на що ми сподіваємося, буде спокійно. Але в першу чергу, друзі, я хочу всім нагадати, що наш протест, не дивлячись ні на що, є мирним. Ми є мирні люди, які в разі чого можуть себе захистити. Так чи ні? Ми будемо захищати наших жінок, наших матерів, наших сестер, наших маленьких братів, всі наші родини. Це наша земля, це наш Київ. Якийсь там проросійський прихвостень, який щось собі надумав. Тут правити не буде, час закінчився. Банду! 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 Ладно, Богдан. Да, ну ми відходимо тут всі, розумієш? Усе. Невже самому йому не стидно? Бо невже ж ти не хочеш, як чоловік, правити на своїй землі, мати свою думку, мати якісь речі? Ні, потрібно їздити в Кремль, пригати там між цими карликами і щось спілкуватися. Це що йому? Ганьба! Йдемо вперед. В Дніпровському суді зараз починається засідання суду по нашому журналісту Володимиру Каргєвіру. Наш стрім буде на прес-клубі. Дивіться там. Друзі, ми не можемо сіяти ніяку паніку. Ми оголошуємо і робимо системи. Ви ж бачите, в нас є координація, ваше ж чутно прекрасно. Нас чутно. Ми ж всі зараз спільну справу тут робимо, працюємо. Тому що в нас справа добра, в нас справа вільна. В нас справа тільки... Отже, ми починаємо знову трансляцію зі студії заочно. Ми сказали, що відбувається на вулиці Грушевського. Бачите, одразу дві картинки. Одна невеличка, інша на повний екран. Просувається черепахою по вулиці Грушевського. Рятувальники потроху відступають. Йде вже більш масована зачистка вулиці Грушевського, ніж та, яка була сьогодні о 8 годині ранку. Ми бачили зранку, ми бачили на стадіоні. Підходять, вбивають територію метр за метром Беркут та внутрішні війська. На Майдані цей час закликають киян виходити з міста. А на Грушевського люди відступають перед Беркутом. Давайте стежити за розвитком ситуації. В будь-якому разі я лише скажу до слова, що медпункт Майдан просить допомоги. Він не вистачає медичних засобів. Він іде Беркут вперед. Іде Беркут вперед. Вже біжить. Будемо бувати, коли відступають. Друга фаза зачистки розпочалася і триває. Там теж Мар'їнський... Відходять мітингувальники до барикади на палакаду європейську сторону, до цієї європейської площі. Завертає Беркут. Беркут там є. Завертають на вулицю Хрещатик біля готелю Дніпро.
Люди біжать на Євромайдан, аби сховатися за барикадами. Дарку тут дуже багато. Кілька сотень. Вони екіпіровані, вони мають дубки та соломи. Люди без захисту перед ними, люди відступають на Євромайдан. Бачимо жінки, чоловіки, всі біжать. Самоборона! Нами частина Барка зупинилася на початку вулиці Грушевського, на Грушевському, без шлаги Євромайдан, ці пощади. Барка зупинився і буде повертатися назад. Бачите, отже маємо повторити пошту ілюстрацію з іншими силами, щоправда, ні зранку. Барка тут не буде назад з вулиці Грушевського. Ви маєте картину, ми були першими побачити наживо те, що відбувається. Але зранку ми розповідаємо весь світ, повернути назад, побачимо, як буде зараз ситуація. Барка зупинився і буде повертатися назад. Це буде перемога, очевидно, Барка. Отже, маємо повторення, тому що без зброї більшими силами, нати, що нам зранку першого частини буде перемога. Шевського від цього варто погано плануватися і займатися на те, щоб гнати без зараз. Але зранку люди змогли відтиснути Барку назад, побачимо, як буде зараз ситуація розвиватися. Це перемога, чи фінансово заохотно Барка, так що без ваших людей і гнати, що хочеться за міжнародом, перемога, миру, чи Борислав Мирович, цього варто. Беркет підійшов при тур до Європейської площі, з тої сторони, з вулиці Грушевського, ще поки що стоїть. Кличко, Ложко закликав всіх на захист барикади. Така доблесть у боротьбі за захист народом, миру, чи Борислав Мирович, де українським урядом, а за словами того ж Азарова. Оператор слухається з охранником. Вже ми знову в ефірі, зараз ми знову в ефірі, зараз нашим працівникам, нашим колегам, які перебувають на вулиці Грушевського, за якусь інформацію, за інформацію на даному тижні. Вже Андрію, ще раз вітаю. Ще раз вітаю. Де ти зараз знаходишся територіально, що там відбувається, що там відбувається, чи правда, що вживається, вже вбивається Беркут на Дині Простору. Дині Простору. Зараз перебувальники до європейської площі. Ось, так як я можу бачити, Мені здалося, що це все ж таки були гранати. Не можу підтвердити, що саме постріли були, але в людей летіли гранати, і цей шум, він більше нагадував саме вибухи від гранат, ніж постріли. Скільки людей зараз на Майдані знаходиться? Хоча б... І чи вони підтягуються зараз на Майдан? Зараз люди підтягуються у великій кількості до Європейської площі, кидають каміння, яке лежить у них під ногами, намагаються все, що бачать, все кидати в Беркут. Ось я бачу зараз полетів коктейль Молотова. Ось бійці поки що не відповідають.
Андрій, ти чув, де лідери опозиції? Вони планують бути на Майдані сьогодні? От Кличко, Яценюк, Технігур. Сьогодні я... Ну, я бачу відео Євромайдану, де ми використовуємо там Беркут, Шковся, де на початку вулиці Рушевського, і наші трохи відступають. Я вірю від мітингувальників, що вони... Мітингувальники розсипані навколо, по-європейськи і потихоньку вертаються. Буде дуже важко. Робити завжди простір. Ми бачимо, зараз що вони допомогли людям, так? Задніми, передніми, щоб задні, тобто, все ж таки постраждали, очевидно, під час цієї ситуації. Я не бачив, Беркут намагався нікого не чіпати. Ми бачимо, людина лежить зараз, просто ти не маєш можливості бачити. Ми бачимо, лежить людина на підлозі. Андрій, дякую тобі. Якщо буде щось змінюватися, чи атаки на штабу позиції, чи яка ситуація зміниться, одразу повідомляємо, будемо включати тебе в прямому ефірі, і ти нам розповідатимеш, що відбувається. Бережи себе, будь ласка. Дякую, на все добре. Це просто перегрупування для парламентської бібліотеки. Одна людина зараз буде. Друга людина, ми бачимо поранену. Поранену в голову, на себе розуміємо. Я поранений, я бачу. Що така? А то ж у мене стіна коло. Ні-ні-ні, це, наскільки я розумію, голова вже перемотана. Але людина рухається, тобто поранена така середня тяжесть. В екрані, в куті екрану, що теж чоловік тримався за голову. Люди підтягнулися назад до Європейської площі. Звісно, щоб вступати в якусь сутичку з Беркутом, наразі людей немає можливості, адже в них немає гумових кійків, зброї. Ну, але так от розсипано людей по всій Європейській площі, вони знову йдуть в бік Грушевського. І знову з Майдану, як вже сказав наш кореспондент з місця подій, він знову люди підтягуються, і не лише з Майдану, зізвонюються між собою і підтягуються до місця події, хоча велика територія вже є зачищеною. Зараз є інформація теж від наших кореспондентів, що назад до Європейської асоціації поступати в якусь в бік Майдану. Отже, інформація, очевидно, яку вчора надавали Еспресо ТВ, про те, що 8 тисяч правоохоронців мають взяти участь у глобальній зачистці Майдану. Вона підтверджується. Правоохоронців стає дедалі більше, бронетехніка є біля уряду. Ну, а Микола Азаров обіцяє гроші Беркута і каже, що вбиті винні самі, тому що їх вбили. Янукович мовчить, лідер опозиції поки що зробив лише заяву про те, що вбивши людей, влада перейшла межу. Але ми зараз бачимо, що відсовуються все-таки. Ну, я розумію, що це такий план, напевно, йти вперед, потім йти назад. Звісно, що якщо Беркут зараз побіжить на людей, вони знову побіжать назад. Тобто це... Якісь... Це була граната щойно, чи... Я не знаю, це такий план, я так розумію, ходити туди, ходити назад. І в цих от перебіжках стріляти в людей, щоб вони падали. Ну, очевидно. Бачите, зриваються гранати біля людей. Кадри, звісно ж, невтішні, і в День Соборності у нас не тільки водохреще стало кривавим, у нас День Соборності став втричі кривавішим, або в чотири рази кривавішим через те, що сьогодні загинули люди. О 6-й вечора опозиція мобілізує людей, збирає їх. Ну, я так розумію, що має змінитися інформація, тому що до 6-ї вечора може статися все, що завгодно. Ми не маємо інформації більше, на цю хвилину тримаємо руку на пульсі, спілкуємося. Це заява президента, яку от ми зачитували зранку, вона зараз настільки сюрреалістично просто звучить. Я згадую ті рядки, які я читала зранку про об'єднання нації, про те, як нам всім потрібно бути єдиними і всім об'єднуватися. Я думаю, що люди сьогодні дуже об'єдналися. Сюрреалізм. Люди сьогодні єдині, я так сподіваюся, по всій Україні. Побачимо. Як розвиватиметься ситуація? Закликали людей їхати в Київ з усієї України. Ну, бачимо, стріляють відверто в людей. І, звісно, ну, і видно, що не по ногам. Нагадаю, сьогодні у нас був в гостях голова наглядової ради Української асоціації власників зброї. І він дуже закликав правоохоронців не використовувати вогнепальну зброю, хоча Шонка вже підтвердив, що дві смерті від вогнепальних поранень. Тому що... У них немає офіційного дозволу ще використовувати вогнепальну зброю. Тобто, ну, можливо, був виданий якийсь внутрішній наказ, ми про це не можемо сказати.
Ну, але от голова наглядової ради Всеукраїнської асоціації власників зброї сказав, що на руках українського населення більше 2 мільйонів стволів зброї різного характеру. І він закликав міністра внутрішніх справ утриматися від використання вогнепальної зброї, аби це не призвело до ще більшого конфлікту, більш кривавішого і більш страшного. Ми сподіваємося, що ситуація вирішиться. Щоправда, поки що рухів ані з боку опозиції, ані з боку влади немає. Ну, принаймні, до кроків один на одному. Ну, а Бронислав Комаровський заявив, що вже більше немає про що говорити з Януковичем. Поки що не маємо заяв ані Євросоюзу. Ну, а Сполучені Штати позбавили віз під покровом громадян України, не називаючи кого саме, але тих людей, які причетні до смертей та розгон людей центрі міста. Ми поки що перериваємо інформацію, наше включення зі студії. Ми на місці, стежимо за ситуацією. Якщо з'являтиметься нова інформація, так, ми з Анастасією. Будемо зв'язуватися з нашими кореспондентами, які знаходяться зараз на місці подій, і передавати вам всю найважливішу інформацію. Жбити з Еспресо ТВ, ми показуємо те, що не покажуть інші. Будьте з нами, ми працюємо для вас. Чекай, я йду, бля.
вернуться за дорогими знайдами. Що? Да я вам хочу на коллеги пробую. Беркут потроху відступає на старій позиції до спалених автобусів. Зима знову в студії. Коментуємо те, що відбувається зараз на вулиці Грушевської на Європейській площі. Беркут підійшов ближче вже до Європейської площі, теж вишкувався в колону, захищається щитами. Так, щойно з'явилася новина ось в 50 хвилин, одну хвилину тому, про те, що з Євромайдану на Європейську площу просувається велика група мітингувальників, які відтісняють Беркут, який відстрілюється гумовими кулями, а в правоохоронців цей час летить каміння і коктейлі Молотова, як ми вже зранку казали. Це новий, за словами беркутівців, рецепт, який може призвести до хімічних пошкоджень. Наразі мітингувальників стало значно більше, ніж під час другого штурму барикад. І ми можемо бачити, що людей дійсно зараз дуже багато стало. Люди вже стоять біля парламентської бібліотеки. Знову вишиковуються. Ми бачили, що щойно розформувалася черепашка, якою стояли, зараз знову вона будується. Очевидно, щоб не дати людям пройти. Летять каміння у працівників внутрішніх військ, у Беркут. Ну, після ранкових подій, після 4 смертей на Майдані, навряд чи можна очікувати на якийсь інший результат. Ми стежимо за подіями. Ну, бачите, горить вогонь. Все стріляють. А ні, вибачте, це не стріляється, б'ють в барабани. Це не вже... барабани. Що є під руками? Б'ють в залізні діжки мітингувальники. Отже, мітингувальники теж закриваються щитами. Щоправда, цих загонів значно менше, ніж у Беркуту. Ну, але протистояння продовжується. Тепер осердя цього протистояння вже не біля стадіону «Динамо», а біля парламентської бібліотеки. Там, де поворот з вулиці Ми Грушевського. Бачимо, що люди падають, каски летять прямо з голів. Летять гранати в людей. Ну, відбувається дійсно збройний конфлікт, як би хто не хотів називати інакше, в центрі міста. І президент Віктор Янукович мовчить. З лідерів опозиції помітили тільки Олега Кожнобока в центрі міста. Ну, але лідери опозиції заявили вже раніше, що влада перейшла межу після того, як були вбиті активісти вистрілами з вогнепальної зброї. Ну, тепер бачимо, кинули гранату просто в натовп людей і знову Беркут пішов у маску. Ми бачимо знову ці кадри, що велика частина беркутівців біжить на людей. Третя хвиля зачистки пішла. Боже! Ну, починається... Їх сотня на одну людину. Звично Беркут перемагає одну людину в 20-х. Це, в принципі, картина для нас звична. На жаль, вона трагічна. Не боїть навіть шапку лягти чоловіку, схопили його. Вони просто захватили. Ти щойно сам бачив, декілька людей просто захватили. Палками добиває. Ну, очевидно, все це розраховано на те, що люди підходили, потім Беркут ішов в контрнаступ, захоплює людей і знову. Ну, тепер його роздягають. Знімають одяг. Це теж звична практика, в принципі. Ще лише водомети залишилися вимкнути. Люди біжать, ми можемо побачити, бачиш, в кадрі
ще з них? Бачимо, повели захопленого мітингувальника. Журналісти продовжують працювати, фотокореспонденти бачимо навіть серед беркуту, що кричать вслід цій людині. І знову ж треба ж вдарити ще раз. Зараз потрапляння в руки міліції або правоохоронців – це… Вони просто захватили декількох людей. Фактично та стратегія, про яку говорили ще декілька ночей назад, про те, що вони будуть виловлювати по двоє-троє і саджати на багато років, вони, скоріш за все, це збираються реалізовувати вже від сьогодні, тому що ми побачили після першого штурму, як казав нам наш журналіст. Камера трясеться. Як казав нам наш журналіст, 10 людей фактично вони захопили, хоча може бути, його підрахунки можуть бути неправильними, тому що він сам намагався втекти в якийсь момент. Варто, очевидно, людям все ж таки зібратися в одну купу і не зосереджуватись по Європейській площі, тому що коли люди поодинці, їх значно легше затримувати і відтягувати. Горити, тому такий чорний дим. Принаймні, цей чорний дим не дає можливості камері згори знімати те, що відбувається на вулиці Грушевського. Отже, локальні сутички, ну це вже навіть не локальна сутичка, це якась така масова сутичка, триває на вулиці Грушевського. То відбувається атака, то вона затихає. Беркут відпускає людей, потім не здоганяє, хапає кількох, тягне назад, потім знову відступає, знову наступає, тягне людей, ну і так далі. Дар за сценарієм. Люди, бачимо, розсипані по Європейській площі. Звісно ж, в такій ситуації людям краще зібратися докупи. Берку знову став на розі Грушевського і Європейської площі. Для того, щоб зробити димову завісу для Берку. Придвинувся вперед на кілька, на десятки метрів. Працюють бригади швидкої допомоги в центрі міста. Людям надають допомогу. Бачимо, Беркут зайняв фактично усю вулицю Грушевського, вишкувався в одну велику колону. І люди на вулиці Європейській та на Майдані Незалежності. Ми там повідомляли раніше, Беркут ще спускається із Михайлівської площі, вже очевидно інформація. Але ми бачимо, що люди все-таки йдуть в НАТО. Андрій Коваленко, Еспресо ТВ. За останню інформацію, я бачив, як до швидкої допомоги підвезли двох людей. Обличчя закривавлені, обидва без свідомості. На одному з них посвідчення журналіст. Видно, що бійці спецназу намагалися кидати гранати навіть журналістів, які стояли осторонь та знімали ці події. Еспресо ТВ слідкуйте за прямою трансляцією з Європейської площі та вулиці Грушевського. Все добре. Нагадаю, що це був наш кореспондент Андрій Коваленко, який мужньо веде репортажі з вулиці Грушевського з самого ранку. Бачимо, що сьогодні посвідчення журналістів не захищає від дії Беркуту та внутрішніх військ. Бачимо, працюють телекамери на місці подій. Принаймні, приховати цих подій вже точно ніхто не зможе.
те, що відбувається, сьогодні побачить весь світ, і дуже хотілося, щоб побачив якомога раніше. Знову відступає Беркут, тобто це така сьогодні гра «наступай-відступай». Прикро, що під час цієї гри, яку Беркут затіяв, страждають люди. Після кожного відступу і наступу вони захоплюють від 5 до 10 мітингувальників, б'ють їх та відтягують до автобусів. В той самий час вони стріляють людей, які біжать, які зазнають серйозних травм. Ну, фактично та стратегія, про яку ми говорили раніше, що знову Беркут відступає. Зараз з кожним таким наступом вони захоплюють плюс-мінус по 10 людей і здійснюється та сама технологія. Я не знаю, не можу сказати, чи хтось координує зараз дії активістів, тому що, в принципі, за такої ситуації варто було б мати координатора, який би міг людей скоординувати, компактно їх зібрати і не так, щоб вони ходили по одному по величезній території, стаючи легкою здобиччю правоохоронців та Беркуту. Зараз дуже важко провести межу між громадянською та журналістською позицією кожній людині і в коментарях отриматися від оціночних суджень. Ми спробуємо від них отриматися, будемо говорити те, що відбувається. Але, на жаль, напевне, навряд чи можна чекати навіть із коментарів ну, влади найближчим часом. Ми бачимо, в принципі, що відбувається. Вже втретє відбувалося абсолютно те ж саме, коли люди знаходяться на небезпечній відстані від Берку, від силовиків фактично кожен раз вони розслабляються. І в цей момент, коли здавалося, це вже був останній штурм, це було вже останній наступ, люди все одно, силовики все одно продовжують наступати. Так сталося вже втретє. Ми бачимо, наша камера зараз в тилу у Беркута. Ми знімаємо те, що Беркут кучно дуже стоїть і стіну таку зробив своїх бійців і утримує вже вулицю Грушевського в районі стадіону «Динамо» і інститутів Академії наук, там є інститут мовознавства, література. Це вулиця Грушевського 2. Беркут чітко зайняв ці позиції, відтіснив мітингувальників. Мітингувальники зараз на Європейській площі в районі парламентської бібліотеки. Але він продовжує підходити і, як я бачу, немає єдиного лідера цього народного спротиву. Люди відступають, потім нападають, потрапляють в руки Беркуту, падають від куль, від дибих і фанат і продовжують наступати знову, відходячи знову ж таки від пострілів та гранат. От така от ситуація відбувається сьогодні фактично вже другу годину. Ну, почалося вона ще о 8 годині ранку, коли стало коли Беркут пішов перший раз в атаку, тоді було зовсім мало людей. І оцей наступ-відступ вже ми бачимо, по-моєму, в четвертий, якщо не помиляюся. Беркут трошки відступив, організатори закликали до мобілізації, киян закликали приїжджати, із найближчих областей теж закликали приїжджати сюди. Наступають, кидають камінням і відступають. На Майдані теж чимало людей, але більшість з них, я так розумію, підтягуються зараз на вулицю Грушевського. Жодних коментарів вищого керівництва, якихось закликів ми не чули. Ну, Василь, слухай, ми почули вже коментарі Азарова щодо того, що люди, які загиблі зараз, і також Пшонка підтвердив, що двоє загиблих, вони дійсно загибли від вогнепальної зброї. Бачу, ми вже не бачимо нічого через... Так, вони загинули. Вони загинули з власної вини. Самі винні, що загинули. Тобто в центрі міста вбивають людей, в кабміні відбувається які засідання уряду. Які самі винні в цьому? В кабміні відбувається засідання уряду. Наші експерти сьогодні, я так думаю, і журналісти поважні, які працюватимуть в студії після нас, очевидно, дадуть оцінки тому, що відбувається. Ми також, можливо, зрозуміємо і позицію лідерів опозиції. Тобто, чи є перемовини зараз, чи ну, ми не маємо ніякої інформації. Будемо її чекати, тому що це дуже важливо. Такі ігри в смерть можуть продовжуватися дуже довго. Люди самоорганізувалися, наскільки я розумію. У нас Євген один з учасників протестів. Можеш не прізвище, допомога, я не боюся.
Ні, ну, останнє все ж таки, я вже хвилин 10, як в внутрішньому периметрі. Це вже не останнє на такий час, як зараз. Я хочу сказати, хочу звернутися до всіх, хто зараз дивиться це, хто дивитиметься це далі. Пояснити деякі дуже прості речі, які чомусь досі не всі розуміють. Люди, це війна. Це називається громадянська війна. Протести закінчились. Нам не дали відповідь на мирний протест, нам дали антиконституційний переворот. От, 16, те, що відбулося 16 січня, це по всіх законах антиконституційний переворот. Це заколот. І з цими уродами тепер треба до них ставитись не як до влади. Вони не є владою. Вони є заколотниками, як було заколотниками ГКЧП в 91-му. І тільки так ми маємо до них ставитись. І доля заколоту і доля свободи України вирішується зараз, сьогодні, а не колись там. От зараз нас відтіснили з Грушевського тільки того, що нас було недостатньо багато. Тільки тому, що дохрена народу дзвонила по телефонах, постили в фейсбуках і морально нас підтримувало в той час, коли треба було реально бути там і тримати лаву. І зараз вирішується фактично все. Справа на вулиці Грушевського. Сама по собі якраз ця вулиця нафіг нікому не потрібна і тактично була незручна. Але якщо дати зараз їм відчуття перемоги, вони підуть на Майдан, зачистять тут. І тоді нам дійсно доведеться жити в країні, де законами вважатиметься отой бред, який прийняли заколотники 16 січня. Welcome to Belarus. Люди добрі. Зрозумійте одну просту річ. Недостатньо підтримувати. Бувають ці моменти,